розпочався мітинг реквієм в пам'ять про загиблих учасників Революції Гідності. Олександр Присяжнюк прийшов до монументу Небесної Сотні вшанувати їх пам'ять. Розповідає, на Майдані особисто не був. У мене син був учасником Майдану, а я ні. В той час, мабуть, навіть і проти був. Майдан – це в душі в кожного. Він, коли накипає, він піднімається. Тому треба там наверху робити так, щоб не було опять Майдану, щоб його тільки помнили. Віра Тарчевська разом з колегами Хмельницької обласної бібліотеки для юнацтва брала участь в подіях на Хмельницькому майдані Незалежності. Сьогоднішній день – це, по-перше, наші спогади, тому що ми брали активну участь в Революції Гідності і були на всіх подіях на нашому майдані, дехто їздив в Київ, члени нашого колектива. Сьогоднішній день для нас – день пам'яті про тих, хто загинув за нашу і вашу свободу. Учасниця Революції Гідності Тетяна Юзепчук каже, цей день святом не вважає. Та додає, сьогодні потрібно пам'ятати учасників подій Євромайдану. Тільки що мала запостити пост на своїй сторінці, що 5 років пройшло. 5 років зовсім іншого життя. І проходячи тут кожного дня, мені насправді сьогодні боляче і трепетно на душі, і з гіркотою страшно, тому що дуже багато і надскладно нам сьогодні жити, але так, як було, вже ніколи не буде. Нагадаю, рівно 5 років тому розпочались мирні студентські протести в Києві. Анастасія Олексюк, Юрій Чорний, новини Поділля, Центр.